Росія має трактування і своє трактування Мінських угод, і формули Штайнмайєра. Фактично вони свою деструктивну позицію маскують під будь-які назви. І, зокрема, пропозиції щодо проведення референдуму, вибачте, це є провокація і нісенітниця. Проводити референдум на окупованих територіях Криму і Донбасу – це все одно, що читати лекцію кавказьким жукам про необхідність збереження врожаю. Тобто це не буде ніколи сприйнято країною. Спочатку повинна бути повна деокупація, повне звільнення окупованих територій. І після цього можуть бути задіяні вже політичні механізми реінтеграції цієї території до конституційного поля України. Сьогодні ми знаємо весь розклад Збройних сил Росії вздовж нашого кордону, і вони саме готують їх до активних військових дій. Інше питання, коли це може бути використано, коли вони можуть розпочати масштабну провокацію. Ми повинні бути готові щодня до цього. В той же час та концентрація військ, яка відбувається і на сході, і на півдні нашої країни, свідчить про те, що Росія не знімає з порядку денного саме агресивну форму, військову форму тиску Україну. І, безумовно, сьогодні у них один із пріоритетів – це внутрішня дестабілізація ситуації. Безумовно, будуть намагатись впливати на результати президентських парламентських виборів, але ми не виключаємо і агресивні дії, військові дії проти нашої країни, коли вони побачать, що інші форми не надають результату.